слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Мабуть, немає людини, яка б не мала жодного уявлення про совість. Коли наші думки і почуття пропонують зробити щось погане, тоді совість попереджає – не роби цього. Так само совість може побуджувати нас зробити щось хороше, приємне або корисне для інших людей. Чи пам'ятаєте ви ті погані відчуття, котрі з'являлися після того, коли ви не послухалися голосу своєї совісті? Незважаючи на якісь вигоди, заради яких ви тоді це вчинили, опісля, такі дії не зробили вас щасливими. Ми поволі приходимо до висновку, що ті уявні переваги не вартують душевних докорів, котрі будуть нас звинувачувати. Щоб позбутися докорів совісті, християни знають, що можна звернутися до Бога і, якщо потрібно, до людей за прощенням. Можливо, людина так і робить. Але якщо вона продовжує це саме робити знову і знову, що тоді? Звичайно, більшість із нас добре розуміють, що в майбутньому наслідки від цього будуть погані. Та є й інша категорія людей, тих, котрі намагаються змусити свою совість замовкнути. Тоді людина сама для себе придумує різні докази своєї невинності. Вона захищає себе, виправдовуючись. Адже це не є вже настільки небезпечним. Адже багато хто роблять це. Адже це не спричинило якоїсь серйозної шкоди і тому подібне. Або ж людина намагається заглушити совість з допомогою інших речей. Наприклад, слухаючи багато музики. Це на якийсь час відволікає хоч би тим, що навколо не буде тиші. Погана совість не переносить перебування на самоті зі своїми думками. А совість стоїть з піднятим вказівним пальцем і погрожує звинуватити нас перед Божим судом. Однак, що б не придумували люди, за якою маскою байдужості вони не ховалися б, спокою вони все одно не знаходять. Прагнучи виправдати те, чому немає виправдання, вони мучаться в душі, вони томляться зсередини. Тому, бувши нещасними, шукають собі розваги. Ходять по барах і дискотеках, казино, напиваються, впадають у розпусту, захоплюються наркотиками. І все для того, щоб заспокоїтися, відволіктися і забути про свою совість, яка їм дошкуляє. Щоб забутися, вони займаються дурницями і здійснюють ще й інші гріхи. Совість не слід плутати із соромом. Це схожі відчуття, але на відміну від совісті, сором іноді притаманний і тваринам. Сором можна визначити і як страх. Страх невідповідності. Невідповідності не тільки якимось етичним нормам, на які вказує совість, але й тих норм, що існують у своєму колі стосовно манер, стилю одягу, освітнього рівня, національності та іншого. Раз ми вже торкнулися і цього відчуття, то потрібно сказати, що сором буває добрим і потрібним, коли він спонукує нас соромитися самого гріха, тобто лихого вчинку, бо тоді воля людини мобілізується на боротьбу з ним, або якщо вже падіння відбулося, то вживається все необхідне для зцілення душі. Але буває і хибний, порочний сором, який навпаки спонукує не до виправлення, але до створення видимості благополуччя через видиме уподібнення групі, іміджу і тому подібне. Хибний сором підштовхує забувати свої гріхи, приховувати їх, лукавити, соромитися свого походження, своїх батьків, своєї бідності і так далі. Можна сказати, що совість – це почуття відповідальності перед самим собою, а сором – почуття відповідальності перед іншими людьми. Ось чому легше заглушити совість, ніж подолати почуття сорому. Важко бути безсоромним, коли на тебе всі звертають увагу чи своїми поглядами виказують, що поведінка є негідною, ще можуть відплатити чи навіть покарати за порушення тих чи інших норм. Тоді як совість захована глибоко в душі, ніхто її не бачить і не чує, і не покарає.
поки така людина соромиться від того, що скажуть або подумають про неї люди, вона може здатися досить порядною і совісною. Але варто їй лише опинитися в ситуації, коли ніхто не бачить або не дізнається, поведінка буде іншою. Совість, хоча й неприємний супутник життя, та зате вона відмінний вихователь, який вимагає виправлення і покаяння. Тому Ісус Христос намагався спрямовувати свої проповіді на пробудження совісті. Хоча потрібно сказати, що йому не завжди вдавалося пробудити спалену або притуплену совість. Треба розраховувати на те, що і сьогодні не у всіх совість прокинеться. Якщо людина ще час від часу чує голос совісті, якщо вона переживає розкаяння від того, що там або тут зробила щось недобре, обдурила чи вкрала, або образила ближнього, то це означає, що Бог говорить до неї. Він хоче, щоб людина залишила гріх і жила за Божими заповідями. Біблія говорить про те, що Бог бачить не лише наше зовнішнє, тобто як ми говоримо, посміхаємося, якими шанобливими чи привітними виглядаємо перед людьми. Бог знає, які саме почуття знаходяться в нашому серці. Чимало людей намагаються заспокоїти свою совість або змусити її мовчати, здійснюючи час від часу щось добре. Але ні, совість продовжує говорити. Вона не заспокоїться. Вона, незважаючи на безліч добрих справ, буде продовжувати вказувати на минуле зло. До тих пір, поки ми будемо заспокоювати совість своїми добрими вчинками, у нашому житті все залишиться, як і раніше. Наша совість є свідком минулих вчинків, тому добрі справи не можуть заглушити совість. Прощення гріхів можна отримати тільки у Бога через Ісуса Христа. Ніхто, окрім Нього, не може пробачити гріхи, отже, і не може звільнити від гніту совісті. Священник також не може прощати гріхи. Він, правда, може усе вислухати, може дати добру пораду і підбадьорити, може сам отримати прощення від Христа, якщо побажає, але дати прощення гріхів він не може. Совість і далі пригноблюватиме вас, якщо ви не прийдете з вірою до Христа. Якби кожен, хто переживає розкаяння совісті, міг належним чином оцінити її призначення. Совість – це голос Божий, якщо вона знаходиться у згоді з моральним Божим законом. Коли людина порушує заповіді Божі, повстає проти закону, природно, що совість викриває її. Таким чином Божий закон виконує чудову функцію. Він не лише вказує, що є добро, а що зло. Більше того, він гонить грішника до Христа. Закон викриває, тормошить, будить нашу совість, поки вона не очиститься, отримавши прощення. Бог дав нам заповіді, але для чого саме Він дав їх нам? Це не список добрих справ, які треба робити, і злих, які робити заборонено. Святе Писання відкриває нам, що добра справа визначається не самою лише дією, а мотивацією. Будь-яка справа, зроблена лише заради самого себе, не є добром. Корисливі мотиви не можуть вважатися добрими справами. Добрими перед Богом вони будуть тільки в тому випадку, якщо не буде егоїстичного мотиву в моїх діях. Бог дарував нам совість. Гріх може приглушити або навіть спотворити голос нашої совісті, змусити її замовкнути і цим звести нас з вірного шляху. Але Слово Боже очищає і загострює нашу совість. І коли це відбувається, Господь спрямовує нас на стежки правди ради імення свого, читаємо у 22-му псалмі. Дуже небезпечно намагатися заглушувати голос совісті, цього вкрай необхідного нам морального компасу. Без нього ми не здатні будемо усвідомити духовну реальність нашого стану, наших потреб, можливостей, небезпек. І що найголовніше –
не будемо відчувати потреби в покаянні, а без цього людина пропаща для вічного життя. Христос знає наш стан і тому пропонує прийти до нього з розкаянням. Він каже: «Того, хто приходить до мене, я не прожену». Тому перед Богом не вартує шукати обхідних шляхів, хитрити чи шукати якихось виправдань. Ми бачимо, що кров Ісуса може очистити нашу совість. Але тут знову той же принцип – усвідомити злочин, покаятися і залишити його. Стосунки з людьми без поваги, у безтактній, грубій манері можуть свідчити про те, що наша совість ще не очищена. Це серйозний привід подбати про чисту, непорочну і добру совість. Після очищення совість стане вірним путівником і буде безпомилково вказувати нам на нашу відповідальність перед Богом і людьми. Повірте, це є нашою найбільшою потребою у світі. Сьогодні з вами були Іван та Агнеса Чернички. Ми пропонуємо всім, незалежно від віку та освіти, навчання на заочних біблійних курсах. Матеріали надсилаються безплатно. Пишіть нам на адресу: Київ 71, поштова скринька 36, Голос Надії. Або відвідайте наш сайт в інтернеті www.голоснадії.org. До наступної зустрічі! Спасибо.